Ми продовжуємо нашу передачу від першої особи. Одразу запрошую наступного гостя, політичний експерт Ярослав Макітра. Пане Ярославе, 100 років вас не бачив, тиснув вашу руку. Проходьте, будь ласка. Доброго дня. Що все ж таки думаєте, да? Ми так, знаєте, тему цю, ну, якби обговорюємо. Чому обговорюємо? Тому що не, ну, читаєш так, знаєте, багато чого на цю тему і пишуть, і різні реакції і з боку влади України, і з боку країн світу щодо того, що все ж таки Росія може напасти. Хтось говорить, що це буде друга половина грудня, хтось говорить, що це вже після Нового року, там в січні, в перших числах. У мене запитання не, навіть не нападе чи не нападе. Бо якби ви зараз сказали на 100%, я б до вас би звертався ще 5 хвилин і казав би, ви пророк, а такі мені просто потрібні. Ви мені скажіть інше. Коли люди говорять, нападе тоді-то, або це буде тоді-то, на базі чого ці люди ґрунтують свої отакі от прогнози, передбачення? Оце цікаво. Як ви вважаєте? Ну, хороше, ви питання, до речі, задали. Дійсно, погоджуюся. Справа в тому, що, звичайно, Україна, Росія веде війну проти України, так, Україна є в стані війни, тому говорити, чи нападе, чи ні, напевно, трішки некоректно, так. Чи масштабніший буде конфлікт, так. Ніж є, назвімо це так, так умовно. Так. Це перша теза. Так, і, звичайно, щоб передбачити, однозначно, так ствердно сказати, ну, напевно, не може ніхто, за винятком, можливо, одної людини, і то не факт, я говорю про лідера сусідньої держави нашого, ну, ворога. Так, так. І то не факт, тому що рішення ухвалюється на підставі певної ситуації, певне завдання, яка може також змінюватися по ходу розвитку. Тому то, звичайно, однозначно ствердити, назвати дату, всі різні речі. Можна говорити про певну підготовку, про певні елементи, про певну логіку процесу, логіку подій. Тому дуже часто люди, які ці речі озвучують, там, то, що називають дати, в кращому випадку вони керуються певною логікою події, можливо, якимись інсайдами частковими, там, в якогось десь людей наближених, хоча б як мінімум до керівництва зараз. Це в кращому випадку. В гіршому це дуже часто просто заготовлені потрібні там, ну, тези, будемо відверті, штабні чи інші. Ну і третій варіант – це чисто винятково, ну, такі якісь свої власні емоційні оцінки. Там, ну, і, знаєте, багато є людей, які вважають, що от, так, як вони собі придумали, так, як вони прочитали і визначили, так воно є насправді, і вони можуть хопити в голоси, сперечатися своєю позицією, знаходити тисячу аргументів в свою позицію вже сформовано, все інше просто не бачити і відсіювати. Тобто питання ще до самооцінки людини. Вам, як політичному експерту, як людині, яка, як і всі ми, і журналісти, і політичні експерти, завжди, так, знаєте, бадьорить нас наближення там тієї чи іншої кампанії, початку, да, і виборів. Вам от зараз скучно? Скажіть, як воно є. Ні, ну, мені просто цікаво. Так. Ні, не скучно, якщо ви з точки зору взагалі процесів. Якщо так, ми, процесів, я саме процесів, звичайно. Не скучно, і в принципі, хто дотичний в тому чи іншому вигляді до української політики, то процес бурлить, і є завжди чим зайнятися, з чим працювати, що аналізувати, і багато. Дивіться, якби не була оця ситуація навколо пана Разумкова, якби він не створював там свою партію, якби до цієї партії вже не прагнули, ну це як пишуть, а там Бог його знає, тому що амбіції якраз в тих людей, про кого пишуть, що вони ніби можуть в команді бути, да, з паном Разумковим, там в кожного свої амбіції, мені важко уявити, що отакі люди, там Кличко, наприклад, там той же сам Разумков, там, та і про Авакова там пишуть, ну багато про кого пишуть, що вони отак от, знаєте, увільються, так би мовити, в цю всю історію, а пан Разумков все одно залишиться номером один. Там в кожного амбіції свої є. А якби от не ця подія, ну було би скучно, погодьтесь, правда? Ну, в принципі. Ну, по-різному, чому можна підійти? Тобто конфліктів у нас вистачало, різних, різних розломів. Тим паче ми зараз на порозі, ну там багато ціла низка питань, ми от говорили про можливу російську там агресію, так. Навіть про початок цього ж там мовно опалювального сезону, я в контексті цієї енергетичної кризи, яка є. Ну, багато різних питань, про які б йшла розмова, але погоджуюся, що це, власне, цей розлом, він такий вже йшов давно, зрів в команді президента, ну, що це така важлива, можливо, в чомусь навіть для президента самого, там, певне, і який Рубікон, чи якась епохальна подія, побачимо в розвитку. Ну, погоджуюся, що ця тема, ну, вона привертає багато уваги, вона багато дійсно на що може вплинути, на розклади в владі взагалі в принципі, навіть не на далекій перспективі, там на середньостроковій перспективі, як мінімум. Тому, ну, ця тема затьмарює, можливо, десь якісь інші. Але, повторюсь, не було б її, було б ще все рівно про що говорити, тому що ми все-таки знаходимося при всіх там нюансах, мінусах, плюсах, але все-таки в нас демократично все-таки, я вважаю, Україна, і певний дискурс він ведеться. Хай він по-різному виглядає, місцями дико, але він ведеться.
Скажіть, все ж таки, от кадровий потенціал влади, кадровий, так би мовити, зміст, кадрова картина, яка от зараз є. Пам'ятаєте свого часу, давайте, ну, от міністр оборони інший, да, і віце-прем'єр пані Верещук стала, обійняла цю посаду. І все ж таки і далі продовжиться розмова, що хтось там, можливо, інший буде там, замість когось там. Все ж таки, як от цей процес ви оцінюєте? Ну, ті люди, очевидно, не настільки були ефективними, як хочеться вірити, будуть ці. А чи всі вони ефективні, які зараз є? Чи варто, звичайно, так, подивився, ну, не впоралась людина, не її це, наприклад, так? Ну, давайте не чекати 5 років чи там 4, поки вона вже остаточно доведе свою, там, вибачте на слові, неспроможність, да, на цій посаді. Пошвидше, може. В парламенті хтось щось, ну, не туди, ну може, щось якось з цим... Чекаємо довго просто. Знаєте, от ми опалюємося подекуди після виборів, а потім довго чекаємо цього шансу змінити ситуацію. І як аналітики говорять, ну, дивіться, одного разу проголосували за людину, тричі засудженого, да, там двічі який сидів. Да. Потім проголосували за людину теж якби неоднозначну. Проголосували після цього за людину, яка в політиці повний нуль. Ну, це правда, це не те, що я їх не поважаю. Ну, ну нуляка повне, а той не нуль. Але ж ми ж, а це і взагалі там, шапки там десь в когось. Розумієте, і зараз він з Росії сидить і радить Україні, давайте оголошуйте нейтралітет. Тобто повертайте з боку інтеграції у ЄС і НАТО, а давайте закріплюйте так, як в принципі воно і було закріплено, але зараз же ж основи зовнішньої політики то інші, давайте все ж таки застовпіть нейтралітет. Ви розумієте, я до чого. І кожного разу ми чекаємо, оцей шанс, тільки чик оцей день, да, ця неділя, а потім з понеділка за голову хапаємося. Вже з понеділка деякі за голову хапаються. Ну, це така українська риса, вона насправді, що ти навіть піти в історичній ретроспективі, вона давно тягнеться. Я розумію, а що ж з цим робити, то треба, в принципі, правда? Ну, тоді не треба робити, тоді будемо обговорювати гіпотетичні якісь там плани, прожекти, проекти. Звичайно, тобто, взагалі ситуація в Україні, вона є чомусь унікальною, навіть на європейському континенті, зараз ми глянемо по зміні влади, в якому форматі це відбувається. Так, звичайно, ми маємо вже на тлі того і війну, так і конфлікт військовий, всі інші речі, але тим не менше в нас українці обрали одного президента, змінили, в нас з позиції президента виграти вибори складніше, ніж з опозиції. Це все-таки свідчить, що працюють певні демократичні інститути. Те, що ви кажете, що розчарувались і змогли змінити, це погано, що розчарувались, погано, що так обрали, але дуже добре, що це можемо змінити. Тому що є багато народів все-таки навколо нас і не тільки, які помиляються, але нічого змінити не можуть. І своєю помилкою живуть, і мають робити вигляд, що це не помилка, а благо. Тому тут теж є такий варіант того, що ми, ну, скажімо так, хоча б наполовину ми щось можемо виконати. Інша справа, чи можемо брати того, логічно. Кого очікуємо, так. Ну, звичайно, тут, знаєте, тут питання до очікувань, да? Тобто якісь певні такі суспільні, називаємо, настрої, суспільні очікування дуже високі в Україні, вони завищені в тому сенсі, що тут можливості їх виконання. Що ми на увазі? От колективно ми сідаємо всі разом, там багато людей, і правильні, хороші речі говоримо, і знаходимо того, хто, от він краще, правильно каже, давайте ми на нього зробимо ставку. Але коли кожного з нас візьмемо окремо і почнемо вникати вже в деталі і факти, то виявляється, що не так все виглядає красиво, як ми говоримо колективно. До чого я це веду? Що українці обрали чи теперішнього президента, чи попереднього демократично. Результати, тим паче, перші взагалі в першому турі, зараз 73% в другому. І, ну, виявляється, тепер не так, так, для більшості, якщо ми дивимося по соціології, це об'єктивна оцінка, це не суб'єктивна. Більшість українців вже не сприймає діючого президента в сенсі тому, його політику, як та, яка веде країну до розвитку. Я б сказав би не так діючого президента, як взагалі оцих всіх людей, які там навколо. Ну, тому, що, він знаєте, уособлює, голосували за нього, зрештою. Так, він уособлює, але я скажу, там от ви ж краще, не гірше за мене, знаєте, що там деякі люди, вони такі, знаєте, ми от перед передачею, до речі, як тільки я сюди от піднімався, да, в студію, ми з редактором там спілкувалися, да, дискутували на тему. Я коли почитав, бо в нас наступний буде після вас саме економіст, я почитав, що в Україні з 1 грудня збільшується розмір допомоги з безробіття. Ніби все ж чотенько. Да. Я подивився там щось на 100 гривень, розумієте? Ну, так. Тобто, да. І ми так почали говорити, да, що, хто, як, в когось маєтки, в когось там будинки не один, і ще й за кордоном.
А люди так подивишся, да, і от на 100 гривень з безробіття там збільшується. Воно ніби збільшення, але 100 гривень. Да. Менше дві пачки цигарок не купиш на 100 гривень зараз за цими цінами. І знаєте, дійшли висновку, ну просто все ж з собою туди теж не забереш. Ну, звичайно, можна, я просто пригадав, яка найдорожча в світі автівка. Це Bugatti La Voiture Noire. Чорна машина перекладається з французької. Вона коштує 21 мільйон доларів. Вона в єдиному екземплярі була зроблена, якийсь там арабський шейх її купив. Звичайно, ніхто не знає, що за шейх, але вона одна така в світі. То, звичайно, він буде їздити на оцій Bugatti. Це огонь. Але якщо в нього люди, які проживають в цій країні, їздять на Pagani, на Lamborghini і на Ferrari, деякі, хоч не всі, то це вже непогано. Ви розумієте, до чого я хилю? Туди все не забереш. Тобі і так нормально. Вам всім там непогано. Так ви ж людям не на 100 гривень же ж підвищить. Що це за знущання? Прошу, прокоментуйте. Ну так, ви хороше ресле питання підняли. От якщо ми проаналізуємо виборчий період, якщо повернемося трішки назад, чи з теперішнього президента, чи попереднього, дуже часто лунає теза кандидата від опозиції про справедливість, про соціальну справедливість і так далі. Але коли людина стає президентом, ця теза дедалі звучить менше. Я не говорю навіть про її виконання, ми її просто не чуємо. Ми чуємо, про необхідність боротьби там, з олігархами, там, з корупцією, про те, що там Путін нападе, там, і по ділу, і не по ділу теза звучить. Тобто багато різних тез, тільки забивається оце питання справедливості. Так. Воно таке, яке об'єднує Україну від Заходу до Сходу, тому, можливо, 70 понад відсотків було б. Питання справедливості, що це означає? Якщо ти порушив закон, ти відповідаєш аналогічно, одна людина перед другою, якщо доходів немає, зарплата цього не зобов'язує, людина їх показує демонстративно, вона за це отримує покарання. Так. Так? Якщо ми піднімаємо, там, як ви кажете, зарплату, ці всі мінімальні стандарти, або допомогу, звичайно, вони, там якусь там. Да, то вони мають піднімати відповідно. От цього зараз, ну, як можу так сказати, виходячи там з оцінок, яких доводилося там бачити, та соціологічних даних, фокус групи і свою десубективну оцінку, це, власне, оце багато українців починають зараз розуміти, що на питанні справедливості можна ставити крапку, що воно закрите. Чому? Тому що є ціла низка резонансних кримінальних справ, вони не розслідуються або йдуть зовсім іншому ключі, а хтось за демонстрацію пальця, ні, він повинен нести відповідальність, це неправильно, це негоже. Але не він має нести, а інші не нести. Оце обурює людей, і це призводить до такого, власне, нагнітання. Оце дуже просто, така річ, начебто проста, соціальна справедливість, просто справедливість. А далі вже йдуть питання євроінтеграції, всі інші набір різних питань, які вже кожен бачить по-різному. А оце відчуття справедливості, бажання, воно об'єднує. Але про нього, повторюсь, той, хто приходить до влади, говорить дуже мало. Чому? Тому що, ну, маніпуляція відбувається прекрасно. Своїм все, а чужим законом. Чужим в першій частині передачі я говорив, що деякі представники німецької коаліції, да, кажуть, що Україна має, повинна мати, должна іметь, чому я маю мати, ну так, масло масляне, Україна повинна мати можливість зблизитися з Європейським Союзом. Так ми маємо всі можливості зблизитися, ми маємо всі можливості туди вступити, тільки треба взяти і зреалізувати ці можливості. Закон один для всіх. Немає подвійних стандартів, немає вибіркового правосуддя, немає телефонного права. Олігархи, так ви мені покажіть людину, яку не, ну, як же ж, бачите, спонсорували, хотів сказати, які не допомагали, я отак скажу, філігранніше, ті ж такі олігархи, які називають себе бізнесменами, інвесторами. Розумієте, тоді так виходить, хтось олігарх, а хтось бізнесмен. Якщо вже пан Ахметов говорить, я інвестор, який я олігарх. То я сказав, що якщо пан Ахметов так говорить, то в нас олігархів в країні немає. Тому що якщо вже він говорить так про себе, то що ж інші скажуть? Буде. Ви туди гляньте, правда? Ну, ну, розумієте? Буде реєстр, будуть визначати. А, хто буде визначати? От про що йде мова? Про що режимі, йде мова? Це олігарх, це і не олігарх. Тому що я так вирішив. Да? І... А, тому що чотирьох критерії, що саме цікаво. Я художник, я так віжу. Да? Місце для маніпуляції. Це якийсь четвертий критерій відкидати. Ну, так отож. Нема чітких, а розмивчиться. Ну, от вам така... і справедливість. Так, справа, давайте так от дійте, так ми вже членами Європейського Союзу були би 5 років тому, ну, я не знаю. От, власне, також, ну, як на мене правильно підмітили, от, коли ми говоримо там про певні європейські цінності чи рух до Європи, власне, оце відчуття, коли, де закон там все-таки працює, про що йдемо? Там є корупція. Ні, там, звичайно, ну, так, політики там... не ідеальні, які всюди. Ну, взагалі, на жаль, дуже часто політика – це негативний відбір все-таки, а не позитивний, я маю на увазі, суспільства. Це не тільки питання в Україні. Ну, так. Але діють певні правила, які усталені вже руками, і ти як, ну,
проворувався, вибачте, за слен, чи ти потрапив на якісь історії? Ну все, тобто іншого варіанту нема. Ти подаєш відставку, або ну все, кар'єра закінчена, або по-іншому. Ти потрапляєш просто в таку систему, в якій ти не можеш як орел там літати. Та, вона тебе просто все одно введе в певні такі рамки, що ти не зможеш крутити оце, мутити. Як це... А в нас система теж є, так як і вона якраз і сприяє. О, та, зворотня. Вона зворотня. Причому дуже часто там навіть працює не закон, а власне це такий невидимий суспільний договір. Да, які ще не оформлені в законі навіть. Абсолютно. І оце, але нам же, якщо ми проаналізуємо знову ж таки наших політиків, усіх таборів, нам не про це розказують Європі, нам розказують про придуманих цілу низку цінностей, які, в принципі, вони не ідентичні і єдині для Європи. Ми можемо там з різних питань підходити, там, гендерна рівність, інша всяка річ. Тобто нав'язують, от з цього це не Європа, кожна країна там по-різному ці питання бачить. Про що ми говоримо навіть в Польщі, аборти, так, заборонені, так, в принципі. Так, що, так. Як це взагалі суперечить тому, що є там ті ж Німеччині, там чи Швеції. Абсолютно. Ми беремо інші європейські Абсолютно. Там держави. Де людина має право там розпоряджатися там, так, своїм там тілом і тобто ці питання, своїм вони... життям. Там, да. Ви праві, абсолютно. Ці питання роз'єднює Європу. А нам розкажуть, що це є європейська цінність, це витягують. І навколо цих якихось речей відсюди дискурси, бійки. Але не говорять просту одну річ, яка дійсно є певна політична, вже назвімо так, і хай буде традиція, яка є от власне в Європі, то що. Є певні правила, яким політик має слідувати. Немає такого, що тебе обрали, і ти що хочеш там, то робиш, тому що в мене є довіра. Там я розпустив парламент, бо в нього немає. А чого ти я розпустив? Бо вона в мене є. Ну, уявити такий дискурс в Європі, ну, чекайте. Я вийшов на трибуну номер один в державі і президенту показав там. Я розумію, я рівновіддалено ставлюсь до цього народного депутата, але це не закид, це просто констатація. Це ж наскільки людина просто в тій системі, як вона себе почуває, щоб у парламенті, у найвищому законодавчому органі, в присутності президента, отакі жести робити. Це якось взагалі вже, розумієте, до чого, правда? Або тому, що у нас, на жаль, взагалі така хибна ситуація, вона, це історія. Ні, ну коли в нас один за колону заходить та, да, інший по телефону спілкується, каже, що він там щось поправив, да, як він сказав, і всі це бачать. Ну, пане Ярославе, ну... Ми ж це теж бачимо, правда, і це парламент. Ну хочеш ти там, сказав би зараз, передача шановна, передьорнуть, то вийдете там з парламентської зали. Да. Ну не робиш ти цирк, воно ж так же ж, да. Ну. А потім нас намагаються після цього в чомусь там переконати, що воно було не так. Ну як же не так? Ми що, ідіоти чи що, правда? Бо у нас почасти закон працює не тільки стосовно там влади, але дуже часто тим зловживає опозиція. Що я маю на увазі? От, власне, в даному випадку ми говоримо про того депутата. Логіка яка, очевидно? Ага. Я це зроблю. Президента вже тенденції електоральні негативні. Во. І я стаю героєм для іншої частини. А хто мені за це тепер що зробить? Ну, потерплю я рік, там, всякі підозри, там, різні шоу, піднімається моя пізнаваність. І ще на цьому зробити собі так. Звичайно, а потім президента цього не стане, ну, можливо, ще кар'єра по-новому піде. Така, очевидно, логіка в таких людей, тих дій. Пане Ярославе, ну, давайте відверто говорити, що в нас оці, от, знаєте, ну, не те, що запобіжники, у нас оці запасні варіанти, як кажуть, вони теж, це теж не про справедливість, давайте відверто скажемо. От я, наприклад, чітко знаю, да, що якщо раптом щось, якісь нюанси, я під політичну складову підкладаю, і навіть якщо я 38 разів буду десь неправий, я зразу скажу, що це політичне гоніння на заслуженого журналіста України. Доведіть мені, що це не так. Розумієте, я до чого? І це такі кози, які не переб'ють. Я навіть зараз в ефірі про це кажу, але перебити його неможливо буде. Я просто скажу, я щось сказав в ефірі, комусь там не сподобалося. І починається, що до мене якісь там нюанси. Доведіть, що це не так. А я скажу, а я переконаний, що це так. І буду стояти на своєму рік. Да? Або політичний аналітик. Щось ви в ефірі не те сказали, все, що до вас починаються якісь там нюанси. Розумієте, оці запасні варіанти, це теж не про справедливість. Ну, звичайно. Бо це напівправда може бути, а може бути маніпуляція. Ну, може зловживання бути, або зловживання правом, так званим, певним, да. Там, я не знаю, зловживання, да, правом, можливостями. Можна по-різному. Да. Зловживання правом, ви праві. Можна по-різному це характеризувати. Но на трибуні у парламенті отаке робити, це неправильно. Ну, неправильно, але а чому? Людина, якщо відчуває, що вона це може зробити, значить я собі вже точно даю якби, ну, розуміння, що значить там, в принципі, такі всі. Ну, але як ми подивимося продовження історії, на трішки вже там відійшли подальші дії цього нардепа, де ми говоримо про Гео Лероса. Ну, так, абсолютно. На другий план, що я маю на увазі, було вручено там підозра. Аж три він показував ще. Там минуло буквально день чи два, не буду цитувати, що він написав себе в Фейсбуці про президента. От, так подіяло, так, ця підозра і тиск. Тобто, йде в зворотню сторону. Але, знову ж таки, влада, розуміє, не маючи механізмів
покарати. Бо реально тих механізмів просто немає. Можна довго про це говорити, чому. В той же час створює собі ще більше проблеми. Цей депутат на цій історії ще більше хайпує. Ми заходимо в замкнуте коло. Коли справді делегітимізується не просто там прізвище там президента, а сама посада, вона стає, ну дивляться люди на це, думають, ну, про що ж. І тут питання виникає, звичайно, до президента. Якщо є можливість це покарати, і дійсно це робиться в комплексі з іншими справами, робіть. Якщо це бажання просто доганяти когось, чи намагатися там, ну, є такий вислів, там, да, покарати, да, там, довести свою там, якусь силу, погратися мускулами, то так не вийде. В наших реаліях вийде зворотній ефект. І він зворотній виходить. Тобто справу потрібно розуміти кінець цієї історії. Для того, щоб її розуміти, паралельно потрібно справи заводити кримінальні провадження і вести їх, і давати відповіді на питання по іншим справам. Ну, 3 місяці шукати, знаєте, хто перебував за кермом автомобіля на міжнародній трасі, при тому витратив свої мільярди на всі ці антикорупційні структури, ну, це навіть не смішно, це дико просто. А паралельно тут і робити, і звідси виникає питання, тут ви не можете всім миром, у вас там десятки людей, а знову ж таки по справі Шефіра, ми вже навіть забули зараз, так? Ну, де? Там, шукали там пів особового складу, але не на поліції працювало. Що? Ну, ви знаєте, ми коли обговорювали, це ж була гучна така інформація, і всі засоби масової інформації, ви ж пам'ятаєте прекрасно, лише це обговорювали, і я пам'ятаю, на різних передачах, мовляв, і професіоналів запитував, да, які стріляють з усього, що може натякати на те, що це можна назвати там зброєю, з усього, з танку будуть стріляти, і знають із буку, знають, як цим керувати. Казали, що, в принципі, якщо б хотіли, то вони б ну, зробили те, що б хотіли. Але поговорили, все, теми немає. Ну, в нас, бачите, як відбувається. Це добре чи погано, я навіть сам ще не визначився. В нас сьогодні інформація, ми поговорили 2 дні, все, так. Зразу перелітає на якусь іншу тематику, ця інформація її немає. Для тих, хто це закинув, це добре, тому що не треба потім пояснювати, чому воно не здійснено. А для тих, хто перескочив на іншу інформацію, ну, в принципі, це теж добре, тому що не мусолиться одна і та ж тема, наприклад, в передачі. Та воно ніби добре, не добре, а для суспільства. Де 5 запитань президента? Де? До речі, ми навіть не пригадаємо. До речі, бачите. От справді, всі думають, що пам'ять у людей, дуже грубо кажучи, така коротка. Да, вона ж не коротка. Чому всі вважають, що в українців коротка пам'ять? Можете мені сказати? Ну, чому? Вважає. Тут дискусійне питання. Дискусійне питання. Хтось ні. Чому так кажуть? Тому що справді велика кількість подій, інформації, і немає просто навіть часу, часто в людей, які хочуть розібратися, немає просто елементарно часу в всьому цьому розібратися. І тому люди інколи говорять такими, думають, верніше, певними там кліше, там, чи згадують якимись зривками. І це йде формування коротка пам'ять. Але я би не говорив, що вона коротка в принципі. Тобто, коли приходить час відповісти тій чи іншій там, владі політику, згадується все в принципі, і воно доганяється десь а він тоді часу. Робив це, а потім заявляв те, а потім те. Не згадає цими тобто, людьми, нагадає опозиція, чи ті, хто проти йдуть цього політика. Тому тут ну, не зовсім так категорично, що пам'ять повністю коротка. Інша справа, що взагалі у нас такий дискурс, він в принципі заведений такий політичний, такі кліпове мислення, да, нас вже запущено по суті. Тут одна тема, друга, третя, четверта, п'ята, і це нав'язується всіма, і всі в цю гру насправді десь грають. Ми навіть не знайдемо там якогось такого, от якби візьмемо будь-якого політика, якоїсь тяглої історії чи теми, яка там за ним тягнулася б декілька. Є там буквально 2-3, вони десь формують основному образ, але які за ним тягнуться. А багато чого політик просто говорить сьогодні одне, буквально через місяць протилежне, через ще місяць зовсім інше. Але головне часто говори, часто роби, і в результаті чують, напевно, те, що хочуть чути на виході. Багато хто. Тому тут є питання, от я думаю, що це найбільше, це впливає кількість різних інформприводів, дуже часто штучно створених, спотворених навіть, і висвітлених в тому числі, ну, будемо відверто говорити, не про вашу студію, а загалом дуже часто химерно витворених журналістами в тому числі. Не виходить. Я дуже ставлю часто. Запитання, а гості самі так. Акценти роблять на тому, на чому вони зроблять. Я тут не скажу вам, пане Ярославе, от ви саме це говорите, а це не говорить. Такого я ніколи, ви мене скільки знаєте, розвитку, да? На яких тільки ЗМІ ми з вами... В різних ЗМІ буває по-різному. Да, не були, і на радіо, і на телебаченні, коли таке було. Так. Я тільки можу накинути, ну будемо починати з цього, як я завжди кажу. Про що ми будемо говорити? Ну, з цього почне, а далі вже як воно ляже. Але буває по-різному. Але буває по-різному. В інших ЗМІ мене. Ну, все ж таки, справедливість, вона така категорія, бачите як, тим більше в нашому. Ми ж з'ясували з вами, що всі цього прагнуть, але, це знаєте, так важко воно, звичайно, це все дається, я б сказав би. І все ж таки,
І все ж таки, якщо не прагнути, не дасться взагалі ніяк, правда? Ну, однозначно, до цього потрібно прагнути і рухатись. Тому зараз питання, власне, хто буде наступним людиною, в яку повірять, що вона може принести ту ж справедливість. І будемо, ну, напевно, очевидно буде новий, очевидно буде розчарування. Тобто, що цим колом будемо проходити неодноразово. А на жаль чи на щастя, тому що, повторюсь, в тому є і плюси, про те, що ми говорили на початку. Що все-таки вміємо відповідати за всі вибори, в тому сенсі, що змінювати його і змінювати владу. Ця риса сама по собі, вона не, ну, не погана, і вона дарує хоча б сподівання, що ми вийдемо з цього замкнутого кола. Бо коли б ми застрягли на одному правителю на руки і не було вже віри в нічого, так, то це було набагато гірше. Ну, да. Пане Наславе, я дуже дякую вам за участь в передачі. Тисну вам руку, приходьте, не забувайте. Дякую вам. Шановні друзі, нагадаю, політичний аналітик Ярослав Макітра був нашим гостем. Це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Будьте з нами, ми продовжимо.